Щонайменше 3 тисячі українців померли через відсутність належного лікування та доступу до медичної допомоги. Про це заявив регіональний директор ВООЗ Ганс Клюге. Кожна третя сім'я в Україні, в якій проживає принаймні одна людина з хронічним захворюванням, не в змозі забезпечити їй належного лікування та догляду через війну. Крім того, ворог обстрілює лікарні. Фахівці ВООЗ зафіксували близько 200 нападів на медичні установи. У таких містах, як Чернігів, не залишилося жодної лікарні, яка б не була пошкоджена окупантами. Водночас вцілілі медичні заклади працюють. Є медичні заклади, які функціонують, там лікують небезпечні для життя опіки, вогнепальні поранення. Однак багато хто залишається без догляду вдома чи на вулицях з такими ж травмами. Крім того, не забувайте про хронічний туберкульоз, психічні розлади, діабет, ВІЛ, ковід та рак. У 40% домогосподарств є принаймні одна людина, яка потребує постійного лікування і якого більше немає. За нашими оцінками, це призвело щонайменше до 3000 передчасних смертей, яких можна було б уникнути. Це темні часи для європейського регіону. Ми зіштовхнулися з немислимим рівнем людських страждань.